Добрий день. Як ваші справи? Добре. Все добре. Друзі, от такі мопсики. Скільки мопсикам вашим вже? 3,5 місяця. 3,5 місяця, друзі. От такі мопсята, 3,5 місяця. Подивіться. Красивезні, гарнезні, маленькі морди. О, зараз покажу вам, як вони тут смаколики свої смакують. Подивіться, от такі смачні-смачні смаколики. Хто цікавиться, скільки грошей хочете за них? 10 тисяч гривень, друзі. Всього нічого. 10 тисяч гривень. А? Два хлопчика, всі прививочки. А, два хлопчика, всі прививочки і всі доглянуті. Красивезні, малезні жопки. Так, далі у нас тут іще шпіцюляки отакі. Подивіться, отакі шпіцики маленькі. Привіт, привіт, малий. Здоровчик, здоровчик, малий. Як справи? Так, отакий малий. Такі ось до шпіцики. Йорики отакі, подивіться, гарнесенькі. Так, це у нас, хто у нас? Це у нас дівчинка, вівчарка, німецька вівчарка. 3 місяці. 3 місяці зараз, красуні, 3 місяці залишилося їй. О, чи ж гарна така. Ти со. Скільки хочете за свою вівчарочку? За 10 віддам. За 10 тисяч гривень віддасть. Чоловік каже, віддамо за 10 тисяч, друзі. Отакі, дуже дякую. О, з документами, прививочки, документи, вже паспорт, повністю все підготовлено. Паспорт, щенячка, це все у нас є. Померанський шпіц, подивіться, двоє гарнюнічких, це хто троє. У нас такі? Троє, а, он до сховався третій, там не видно його. Сховався третій, друзі, от такі. Що їм? Скільки їм зараз? Я не знаю, хазяйка відійшла. А, хазяйка пішла гуляти. По-моєму, 2 місяці, вже дві прививки в них. 2 місяці, дві прививочки, друзі, 2 місяці і дві прививочки. Ага, а скільки КГ питають? Ну, не знаю. Значить, до кілограма десь. А їх видно, видно їх так. Видно, да, видно на камеру. Вон до. Видно отакі. Тут менюшка. Маленькі, друзі, ці до кілограма, але ну, підростуть, будуть, не знаю, до 5. Ні, ти що маленький, звісно, 2,5. 2,5? Так. То буде 2,5, каже чоловік. Так, у вас мопсики ще є. Давайте мопсиків подивимося. Друзі, ще є мопсики. Ось до гарнесенькі такі. Оля, який ти красивий, який буцмати. Який шикарний, чудовий. Це у нас хлопчик, дівчинка? Це хлопчик, дівчинка це. Ось до дівчинка, друзі. Ось така дівчинка. І ось такий гарний хлопчик, красивезний. Подивіться, о, який гарнюнічка. Що ви за цього парубка хочете? Нехай дзвонять, ми домовляємося. Дзвоніть, домовляються. Дзвонимо, домовляємося. Дві прививки на поводочок і гуляти вже. Це хлопчик. А це хлопчик. А оце такий хлопчик, друзі. Оце, о, ну хлопчик такий, він вже такий, о, шкурастий такий, чудовий. М'ясистий, друзі. Чудовий, м'ясистий, гарний парубок. Так що, дзвоніть, домовляйтеся. Так, ще у нас там є котики, ще котята є. От такі, подивіться, ще отакі котята гарнесенькі. А що це за порода котики? Шотландці-віслоухи, друзі, отакі. Тройний залом у них. Як кажете? Тройний залом, черепаха. А, тройний залом, да. Черепашка, черепашка, клас. Клас. Це страйтик. А то страйтик, да? А то страйтик, бачите? Отакі гарнесенькі. Дуже надзвичайний окрас, друзі, отакі окрас, ну. Рідкісний, рідкісний, дуже рідкісний. Буся сховала, а це хто у вас там такий? Тойчик. Тойчик? Карліковий. Карліковий тойчик, друзі. Маленький карліковий тойчик. Подивіться на цього бубочку. Клас. Скільки хочете за нього? 7. 7 тисяч гривень, да? 7 тисяч гривень, друзі, за такого красення хочуть. Дуже гарнесенький. Це із карлікових, карлікової оборони. Ага. Це із карлікового. Буде маленький, гарненький і чудесний отакі. Так, далі у нас тут що там? Стафики. Стафики, друзі. Ще стафики там. О, там у вас двоє. О, яка красива морда, кремезна. Красавчик, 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 да? Гарний, гарний. Ось такий красень, друзі, подивіться. Дуже-дуже гарний. Блакитний, да, він? Блакитний. Скільки йому місяців? 3 місяці. Скільки грошей хочете? $500. 500 доларів, друзі. 3 місяці, 500 доларів за цього. О, французи чекають, друзі. Ось до. Подивіться воно цих от яскраво-рижих, чи які вони, яскраво-червоні. Ой, подивіться на цих. Оце у Катрусі морди красиві. Катя, скільки їм вже в тебе?
28-го було 6 місяців. 28-го, друзі, було 6 місяців оцим гарнюсіньким, оцим малим. Було 6 місяців. Так що, хто цікавиться, є ще отакі французики, 20 тисяч, да, Кать? 20 тисяч, друзі, за оцих от маленьких, гарненьких мор 20 тисяч. О, який чудовий парубок, який красень. О, який красень, здорово. Тихо. Ого, ну все, тихо, все. Тихо. Так близько не буду підходити, раз ти не хочеш. Подивіться, який красень. Да. Малих защищає. Що, хто у нас там є, у вас там сьогодні? Дві дівчинки, вдома ще є хлопчик один. Ага, дві дівчинки і хлопчик. Так. Слухайте, це якийсь от такий пес у вас прям надзвичайний. Це дуже рідка собака, восточноєвропейська вівчарка. Восточноєвропейська вівчарка. Да. Бачу, що це незвичайна вівчарка, так? Да, да? Да. Дуже гарні собаки, дуже великі, дуже виносливі. Так що звертайтесь. Восточноєвропейська, друзі, вівчарка. Гарний, ну тато просто, просто красень, я не знаю, як передати вам. Просто треба приїхати сюди і наживу подивитися, який він гарний, який чудовий красень. І двоє діток у нього там є, яких він захищає. Скільки діткам? Ще нема 2 місяці. Ще нема 2 місяці, друзі, ще нема 2 місяці. Скільки хочете за них? 350, щоб забрати. $350, друзі. Восточна європейська вівчарка. $350. Так, це у нас чихуашки тут у Іринки. Чихуашка блакитна, чихуашка персикова. І лілова. Є чихуашки? Так, є. Ось до. І лілова чихуашка. Друзі, скільки хочемо за чихуашок? От 8 тисяч. Від 8 тисяч, друзі. За чихуашок від 8 тисяч. Ось такі гарні, чудові. Ще шпіцюліки у Іринки є. Це у нас шпіцюлік від Медик такий, подивіться. 3 місяці. Маленький ти, гарненький. 3 місяці. Гарний, чудовий. І ще ось такий от. Ірочка, що хочеш за шпіциків? 600 і 700 доларів. 600 і 700 за шпіциків, і а за цього? 15 тисяч. І за Йорика 15 тисяч. Гарний, гарний. Листючі. Це у нас німецькі вівчарки, друзі. Це вже отакі у нас чепрашні. 3,5 місяця, так? Да? Так, да, є один хлопчик і 3 дівчинки. Є один хлопчик і 3 дівчинки. Отакі цікаві, подивіться. Оце у нас такі красунечки і отакі красунечки. Всі вакцинки зроблені, клубні документи. Всі вакцинки зроблені, клубні документи зроблені. Повний комплект. Скільки хочеш за них, Юр? 12 тисяч. 12 тисяч, друзі. 12 тисяч Юрко хоче за своїх красунечок. Хто там ще, Юра, в тебе є? Мальтіпушка є. Мальтіпушки. А ну давай подивимося на твоїх мальтіпушек. Вау, скільки коштують? Коштують $350, так? Да? Вівчарки. 12 тисяч, друзі. Вівчарки 12. Такий от поділочок у мене ред. Йому 4 місяці, це мінік. Він стоїть $700. А де це? Це місто Одеса. Вулиця Розкидайловська, Староконний ринок, друзі. Є такі мальтіпушки. Є отакі мальтіпушки ще, подивіться, отакі. Хлопчик і 2 дівчинки. Отакі є міні-дівчинка отака. Ага. Це міні. Це ой. 2 місяці. Так. І є хлопчик і дівчинка. І хлопчик, і дівчатка, да, є, друзі. По $800. Повний комплект. І хлопчик, і дівчатка по $800 за оцих от пухнастих красунчиків. Багато красної, вона йде по белясту. Біж. От, має дуже чудову мордочку. Дивіться, яке волосечко. Там вчора тільки було 3 місяці, але це мінічка, бачите, яка вона малесенька. О, вона красунечка. Малесенька. Це у нас шицуха, друзі. Ось така маленька, маленька, гарненька дуже шицуха. Гарний, хто цікавиться, у Алочки завжди найчудовіші шицухи. Алочка по шицухам у нас просто майстер. Профі. Так. Просто профі, друзі. У нас батьки дуже добрі, виставочні, всі мають нагороди. Тому і діточки такі гарні. Гарнесенькі. Це у нас чихуашки. Скільки хочеш за чихуашки? Своїх? Різні ціни. От $200 і вище. Від $200 і вище, друзі. От такі. До $400. Це у Григорія от такі красивезні французи. Подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Повна калітка французів. Григорій, скільки місяців їм? Їм 2 місяці. 2 місяці зараз, так? Да? Прививки є, все є. Прививки є, все є. Ветпаспорт є. Скільки грошей хочете? 400 дівчатки, 500 ага. Мальчики. 400 дівчатка, 500 хлопчики, друзі. 400 дівчатка, 500 хлопчиків. Ось такі красиві, гарні, з голубими, з блакитними оченятами, друзі.
Також у Григорія є вівчарка, німецька вівчарка отака. 4 місяці. Хлопчик, 4 місяці. Скільки грошей йому? $350. $350 за цього красення хочу. Балонки. Скільки за балонок хочемо? 5 тисяч, друзі, за балонок. Ти будеш гавкати на мене. 4 місяці, 5 тисяч за балонку. І ще є чихуашки. 4 місяці. 4 місяці чихуашкам, да? Друзі, от такі от красунечки. 4 місяці. Це у нас чихуахуашки. Скільки у вас за чихуашок хочете? Дівчинки $400, хлопчики $10,000. Дівчинки $400, хлопчики $10,000. Мінічки. Мінічки. Ось до, такий парубок у нас тут. Грається, валяється. І, а там дівчинка чи хлопчик? Так, дівчинка. І дівчинка, друзі. І от така ось до дівчинка. Дві малінки є на базарі сьогодні, так що можете приїжджати собі вибирати. Хто питається у мене за малинок, ось до є малинки. Так що приїжджайте, вибирайте. Да. Ой, яка крута. Так що, друзі, хто цікавиться, от така малинка є. Скільки хочете за неї, Віталік? $400, друзі. $400. Подивіться, яка спина. О, яка вона йде. Друзі, у нас американська акіта, от така, подивіться, чудова, троє гарнесеньких морд. Ще один вдома. І ще один вдома, ще один вдома, хлопчик, друзі. Намішуються. Вони дуже сильно дивляться на Маліну, що ж вона там витворяє, скажи. І я щось теж так хочу погризти, аж рота відкрив. Скільки акітам вашим? 2,5 місяці. 2,5 місяці, друзі. Акіті. Скільки грошей хочемо за неї? $700, друзі. 2,5 місяці акіті. Хочемо $700 за неї. Шпіцюліки. Може, хто шукає шпіциків? Є хлопчик. Так, рижий хлопчик. Йому вже 7 місяців. Він вже вирос, більше рости не буде. Є вже 7 місяців. Вже підріс і каже, більше рости не буде. Це повний розмір шпіціка. Повний розмір цього шпіцюліка. Ось такого. Гарнюліка. Скільки хочете за нього? 15 тисяч. За такого, а за того, а за того. Ой. Скаче. Скаче. І ось така дівчинка, друзі. Ще ось так. 4 місяці. Вона вже. Ось це її розмір, в принципі. Це її повний розмір. Так, у нас тут йоршики поїхали. Йоршики. Обновлення. Обновлення йоршиків. А ну-ка, похвастайтесь. Екстремінні мальчик. Екстремінні хлопчик, красень. Прививочки. Прививочки. 3 місяці. 3 місяці? Буде маленький. Буде малесенький, друзі. Хороший жених, дальнейший маленький. Маєте на увазі, можна брати на розвод, да, його? От, у нього одразу такого. Ага, так, бачу. Так що, друзі, хто цікавиться, йоршики також є, маленькі, чудові жіночки. З коротесенькими лапками. Вушки стоять. Скільки хочете за них? За нього хочу 15. Реальному покупателю скидка. В реальному покупателю скидка. Потом так. Есть вот такая девочка. Опа. 7 місяців. Є біглі, так, друзі, знайдемо. Біглі є. Це її вже розуміє. Екстремінічка, дівчинка, ось такий йорик, красунечка, ось така. Весь розмір є вже, все. Це увесь розмір, друзі. Торкі, це той тер'єрчик з йорком, друзі. Так. Дуже красивий, да. Дуже гарний. Характер у нього класний, такий покладистий. Да? Це дівчинка у вас? Дівчинка. Дівчинка. От є мальчик. Да. Ось і ще й хлопчик є. І ще й хлопчик, подивіться, мордіечки, ну такий гарнюсенький. Гарнюсенький. Що ви за цих хочете? 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень, друзі. І ось така дівчулька ще є у нас. І ще отака дівчинка маленька. Цього нічого, 5 тисяч гривень. Французька вівця, друзі. Французька вівча, це у нас француженка. Шукає там, думає, де місячку ділися, де ж це ділося. Скільки француженки ваші? 600. $600, а скільки місяців? 6 місяців. 6 місяців, друзі. 6 місяців. Так. Це у нас сверхпінчери. Ой, красиві такі морди, лисички прямо, ну прям лисички, подивіться. О, яка лиса. О, ти що? Сверхпінчери скільки вашим? Нашим 3,5 місяці. 3,5 місяця, друзі, подивіться, отакі красиві. 3,5 місяця, що хочете за них? $800. $800 за сверхпінчерів, друзі. Є отакі цверхпінчери. Так що приїжджаємо, вибираємо. Здравствуйте. Американський нас... той фокстер'єр, друзі. От такий рижий. Рижий залишився в колясочку. Колясочка малесенька. Це ви його так возите, да? Так, от це родителі. Це батьки, друзі. Це у нас батьки. І це у нас отакі чудові цуценята. Так що скільки зараз йому?
3 місяці, ага. $600 просимо. Всі документи, всі прививки, все, готов до переїзду. Повний комплект, так? Да? Повний комплект. Всі документи, вже. Всі прививки є, готов до переїзду, друзі. Готов до переїзду такий додому. Красунчик. Красунчик, красунчик, красивий, так, красивий. Англійський кокер спанієль. Англійський кокер спанієль, повний кошик там. Цих кокер спанієлів, подивіться. Ой, рижесенькі, рижесенькі, гарнесенькі, гарнесенькі, друзі. Подивіться, англійський кокер спанієль. 2 місяці, хлопчики і дівчата, англійський кокер спанієль. Скільки грошей хочете за них? 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень. Ось такі красунечки, подивіться на цього малого. Ой, ти такий няшний. З прививочкою одна. З одною прививочкою, так? Друзі, подивіться, який чудовий. Вже з прививочкою. Також таксочка чорна там є у Людочки. А що за таксочку скажете? Таксочка 5 тисяч гривень, 2 місяці мальчик. Дуже привітий. Таксочка 5 тисяч гривень, 2 місяці хлопчик. Також привитий. Є у нас ось до тут. Це у нас пікінесики отакі. Подивіться, гарнесенькі, чудесні. О, а скільки пікінесикам, що розкажемо про них? 2 місяці буде 4 числа. Так. Мальчик і дівчинка 5 тисяч гривень. Так, мальчик і дівчинка 5 тисяч гривень, так, щоб забрати. Буде 2 місяці 4 числа. 2000 гривень. Маленькі чехувашки, 2 місяці 2000 гривень. Ось такі, друзі. Так, щоб... І вівчарка. Вівчарка твоя також? Так, 4,5 місяця. 4,5 місяця. Вівчарка, дівчинка. Повністю привита. Повністю привита. 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень за вівчарку. Чихуа. Чихуашечки із французиком. Подивіться, чихуашка отака, ось до, друзі, от, і отакі ось до французик. Що по чихуашки? 10 тисяч. 10 тисяч. Годика вони вже не виростуть. Півроку, це вже повний розмір, вже більше не виросте, друзі. Отакі гарні у нас ще чихуашки є. А французу що? Французик до чого? Французик готовий на місці, дівчинка, $600. А французу 2,5 місяця, $600, друзі. Красивою прививочкою, з прививочкою. Ветер'єрчики, що написано, ось до точок, друзі. Є отакі 8. Точки, 8 тисяч, да, за точки? Хлопчики, 8 тисяч. І чихуашка 8, отака гарнюнечка. Повністю привіти, повністю готові. Пікінесі. Повністю привиті і вже готові до переїзду. Також пікінесик ось до дівчат є. Хлопчик. Хлопчик, горобчик. 5 тисяч. 5 тисяч за хлопчика, да? Хлопчик 5 тисяч, друзі. Отакі красунечки. Дівчинка і мальчик 6 тисяч. Дівчинка і хлопчик 6 тисяч. Подивіться, отакі гарнюнечки, друзі, отакі цікаві, гарні морди. Може, хто цікавиться, приїжджаємо, вибираємо, друзі. Є у нас отакі, є у нас отакі чудові цуценята. Хлопчик та дівчинка. І ще є отакі хлопчики, дівчатка. Це у нас кокер спанієль, так? Так, англійський кокер спанієль, дуже гарні. Просимо 6, 5, за 5. Віддаємо за 5. Просимо 6-5, друзі. От за 5 тисяч. От такі чудові, гарні цуценята. Це у нас англійський кокер-спаніель. Так, тут у вас ще пікінесики, котики, канекорса. Один залишився, мій бід. Які в тебе очі. Я коли бачу цього канекорсу, просто... Це просто... Як тебе справи? Подивіться на цю. Це дівчинка, 3 місяці їй. Документи КСУ чи прививки, повний комплект, друзі. Дівчинка, красунечка, красунечка. Далі у нас дівчатка тут на черзі. Це у нас, що там написали? Пуділь. А, щенки пуділь. Думаю, чешки. Так, це у нас пуділь, друзі. Це що за пуділь? Звідки, куди, за чим, на що? Той пуділь, це хлопчик у нас. Так. $350 можна забрати. В клітці є ще дівчатка, зараз покажу. Ще дівчатка, і покажіть нам дівчаток. Смаколиками кормите їх, красунечок своїх. Опа, о, дівчинка така велика, гарна. Пухнаста красуня, друзі. Ой, ой-ой-ойшки, подивіться. Ой-ой-ойшки. Ай, не відбирай у нього, не відбирай. Люблять смаколики. Друзі, це у нас пуділь. Це просто звичайно. А, ні. Той пуділь. Той, так. Дівчатка будуть міні. Так, це червоні вони брауни у нас, да? Це Red Brown, це абрикос. Це Red Brown, це абрикос, друзі. Так що Red Brown і абрикос. Хочете за них $350, да? Дівчатка по 400, хлопчик 350. Дівчатка по 400, хлопчики 350, друзі. Боже, хто це у вас?
Мальтипу у нас. Это Бишон Фризе. Извините, да, Мальтипу уже продали. Мальтипу уже продали. Бішон Фризе, друзі, залишився. Жіночки, подивіться, білесенький, гарнесенький, красень. Це Даня. Дама. Даня? Дама. А, дама, це дівчинка. Дівчинка, красунечка. Що ви за неї хочете? Скільки їй місяців? Розкажіть трішки про свою. 4,5, прошу 500. 4,5, просимо, просять 500. Друзі, подивіться, вона зливається, вона така білосніжна, зливається жіночкою зразу, біла така, гарна. $500 питається жіночка за неї. Білосніжна, Бішон Фризе, друзі. Буде малесенька-малесенька. Восточноєвропейська вівчарка, друзі. Парі. Подивіться, такий хлопчик, парубок. Два місяці йому. Крутяк, друзі, подивіться, красивий, чудовий пес. Парубочок, друзі. Хто цікавиться, скільки хочете за неї? 8 тисяч. І ціна? Ціна достойна, невелика. Що в тебе є сьогодні? Шпіцуліки. Маленькі бусинки. Бусинки. Що в тебе за бабусики? Два місяці. 600 грам. Дівулечка, дівулечка. Ну, так, давай далі показуй, хто в тебе там ще. Почти 3 місяці. Теж маленька, буде 1,5 кілограма десь. Так от, вже пішла в лінічку, от бачите. Так. Мальтипушечка. Мальтипушечка. 3 місяці. 1,5 кілограма. 3 місяці, 1,5 кілограма. Ціну, кажи ціну, що питаєшся за них? $650 за мальтіпушку, да. А за шпіців? 400. А за шпіців 400, міні, друзі. Міні дві дівчинки. Міні дві дівчинки, 650 та 400. От такі крохотульки, махапульки. Яка ще в неї? Боже, чихуашка, яка гарна. Два місяці, мальчишка. Що за окрас? Якийсь лілова, окрас такий? Лілова підпали. Лілова підпали, друзі. Самый модный, самый прикольный, как шиншилка, смотрите. Як шиншилка, друзі. Ой, красивий, дуже красивий окрас, там в тебе ще двоє, да? Да. А що хочеш за них? $400. $400, вот які вони няшні. Так, друзі, вони дуже няшні. Прививками, документами, теж ліловий з білим окрас. Дуже красива, дуже така от підрозведення, така дівчинка, то що надо. То що надо. Точно, то що надо. Друзі, от такі чухувашки, це у нас шоколадна ще, да? Дівчинка. І ще шоколадна дівчинка, красотуль. У Анечки от такі от пухнасті, білосніжні шпіцики ще є. Так, а двоє, да? А це вони ти вже більше ніж. Два мальчишки. Два хлопчика, але вони більше ті, що ти показувала, вони, да? Вони по возрасту більше, да. Так. Ну, по розміру не будуть вони більше, вони теж десь около 2 кілограм будуть. Так. Шикарні лапки, посмотрите, одеті, мордочки коротенькі, шерсть вообще білосніжна. Лапки, посмотрите, які одеті, толстенькі, все. Це у нас залишилось отакі, да, у Анечки, шоколадні. Це вже вони 7 місяців, да? Да, 7 місяців, друзі. Тоже 2,5 кілограма. Мальчишка шикарний. 2,5 кілограма, гарний. Це хлопчик. Два, так, хлопчика два в тебе? Хлопчика. Два хлопчика, друзі. Два хлопчика. У Анечки асортимент і чихуашки, очень і шпицьки. Дуже окраси. Окрас везде просто шоколадний. Таких нема ні в кого, друзі. В таких ніде я не бачу. Білий, а да, шоколадний, да. Але шоколадний. Це такі навіть. Це ексклюзив. Ви будете одна в Одесі. Одна в Одесі. Одна гарна. Чому Санечка вирішила, що купа її дівчина і буде ходити з нею дівчина? Але з таким і мужчинки пройтися на десь по парку погуляти, да. І дівчата такі: "Вау, що це таке? Що це за красень?" А це красень шоколадний. Подивіться, як він дивиться, думає, що вона розуміє мене. А я думаю, що розуміє, друзі. Ось такі красиві, чудові у Ані, дуже чудові, гарні цуценята, є чихуашки, є шпіцики. Так що, друзі, хто цікавиться цими малечами, переходьте в наш телеграм-канал. Маленькі друзі, пишіть у себе в телеграмі, просто напишіть. Маленькі друзі, і там ви побачите такий розовенький у нас аватарка, зможете знайти там номер телефону заводчика Анечки, позвонити з нею, домовитися. У Анечки ось такі чудові. Анечка, давай дуже ще раз. Бюджетна ціна. Бюджетна ціна, так? Да? Уже мальчики хочуть в сім'ю $200. Що, $200? Да, взагалі такого в Одесі ціни немає. $200, друзі. Нічого нету. Просто ексклюзив і $200. Готовий, це просто неймовірно. Документами.
повністю вже готові, друзі. Це вже дорослі цуценята, вони вже повністю подрослі. Всі прививки вже 7 зроблені. 7 місяців прививочки, не треба ходити по ветеринарам, робити прививки і так далі. Шикарна вже повністю діти, готові цуценята. Для... І ще красотулечки, чихуашки, також вже... Кобі-тіп. Що означає кобі-тіп? Я не коротка дуже знаю. Коротка морда, широка голова, ага. Яблоко. Широкая мордочка, посмотрите, яблоко, голова, ушки, все правильно, КСУ документы, чипированы, документы. Еще и КСУ документы, друзья. Это выставочные собачки. Шикарные спинки, хвостик, все как полагается. Окрас, это голубоподпалый и белый. Голубоподпалый и белый, друзья, просто мальчишки. Красунечки, подивите. 6 вот. Месяцев и 7. 6 месяцев и 7, друзья. Ціна, скільки хочеш за них? 400 і 300. 400 і 300. За білу 400? Угу. За білу 400, 300, друзі, за оцю красунь. Так що, один що такой, і ще чорно-білий. Чорний і білий. Кремовий. Чорний і білий. $200 питається вона за оцих шоколадних, друзі. І за оцих $200. І за цих також $200, Ванечка, хоче, друзі. Так що, хто цікавиться... Це кремовий мальчик. Це дівчинка, а це кремовий хлопчик. З документами і прививками. Повністю готові. Дітки повністю готові до переїзду. Який він здоровий, красивий. 5 числа півгода. 5 числа півроку. Друзі, дочекалися. Хто чекав мопсика, ось до мопс. Подивіться, який великий лев. Шия, як у льва. Навіть, я думаю, лев би заздрив такій шиї просто. А голова? І голова, і шия просто величезні, красивий мопс, друзі. Ось такий красень. Що ви нам про нього розкажете? 5 числа буде півгода. Привіти, чіпіровані документи КСУ. Росте, красавчик. Росте красень, да? Росте красень, друзі. Ось такий красивий мопс. Мама зрадословний, а в нього КСУ документи теж чулячка. Шикарний рідонок. Шикарний, да. Шикарний, так, шикарний, точно, шикарний, друзі, гарний, чудовий. Урман, шика... Як назвали? Урман. Урман? Так, да. Урман. По документам Урман. По документам також Урман, друзі, так що готовий Урман. Також для вас. Урман, можете приїжджати, забирати його, дзвоніть, домовляйтеся, друзі. Ось такий чудовий, гарний мопсик. Йдемо далі. До цього мужчинки, у нього тут гарні, чудові цуценята. Здравствуйте, здравствуйте. Ким ви сьогодні похвастаєтесь? Хто у вас є? Підбулі. Підбулі, друзі. Підбуль. Американський підбуль, друзі. Подивіться, два, от такі. Два осталось. Два залишилося. Два. Пацан купірований. Хлопчик купірований, а дівчинка не купірована, друзі. Скільки хочеш за них? $300 за хлопчика, $250 за дівчинку. $300 за хлопчика, $250 за дівчинку, друзі. Двоє от таких американських підбуль-тер'єрів. Так? Покажіть нам, що у вас є. У мене є йорики. Йорики? Давай, ну, давай подивимося. Подивимося на йориків. Що в тебе за йорики? Скільки йорикам вже? Тільки ви коли до мене підійшли, вони вже такі. Вже все. Вже зачухать. Вже, вже помокрі, там в миски, да. Покупалися, потилимпалися. Друзі, два хлопчика в Наталки отакі. Подивіться, отакі гарненькі, чудові. Це у нас йорики. Наталка, що розкажеш нам про своїх йориків? Хто в тебе мальчики, сьогодні? Мальчики. Маленький один. Один покрупнее. Їм 4 місяці буде. Так. 8 августа родились. Вот такі. Любопитне безумно. Любопитне безумно, да, друзі. Да, сюда в обіду теж не дасть такого, іменно хуліган маленький. А этот більш послушний, спокійний мальчик, який покрупнее. О, так що, друзі, хто цікавиться йоришиками, ось такими, ціна-ціна питається, скільки хочеться? От 10 і можемо поговорити, вступити. 10 просимо, а там... 10 тисяч питається. 10 тисяч гривень. Здравствуйте. Шпіцики. Ви так заховали вуха, я думаю, може і не шпіцик. Так, добрий день. Як вас звати? Світлана. Світлана, друзі, ось до Світлана. У Світлани шпіцики біленькі, гарненькі. Світланочка, скільки у вас шпіциків? Ще там... Ще дивляться, чекають, друзі. Ще дивляться, чекають. Хлопчики і дівчинка, да, у вас? Так, дві дівчинки. Що ви хочете за них? Хочу... 500. 500? УЄ. УЄ. $500, друзі. Чи 500 євро? Хто що дасть? Доларів. Доларів. $500, друзі. $500, от такі красунечки. 4,5 місяця вже, да, Світлана? Документами. О. Привіти, з чіпом. Так.
і можуть виїжджати за границю. І можуть виїжджати навіть за границю. Здравствуйте, Тинечка. Як ваші справи? Хто у вас там є сьогодні? Кого ви там привезли? Цверхпінчери. Цверхпінчери, друзі. Переходимо ми до Іночки. Цверхпінчери в неї. Подивіться, мальчик, отакі. Місяця, а, який клас. Красавчик. Який він аж рибить від цього кольору. Який він да, такий насищений. Насищений. Так, і полоска олень, да? Оленьонок, да. Оленьонок, друзі. Бачите, отака полоска, як оленят. Я вже навчився, От такі красунечки, ще чорна. Дівчинка 3 місяці. Дівчинка 3 місяці. Так, да, теж повністю привіта. Документи достала, аж п'єхать бросила. Це як стресове таке. Так, друзі, отакі у нас цверхпінчери. І в неї ще є французики. Да. Ну, французи просто... Мама дорога, ну що це за француз? Це мальчик 4 місяці. Я офігею, який ти класний. Шкурастий, друзі. Шкурастий такий красивий. Чорний підпалий, да? Чорний підпалий, як восточна європейська вівчарка. Тільки зі світлим підпалем. Який. 3 місяці голуба підпала дівчинка. Голуба підпала дівчинка 3 місяці, друзі, подивіться, яка красуня. Дуже красива. Так, друзі, дуже-дуже класно. Дуже-дуже класно. У нас сьогодні мальчик 2 місяці. Рижий. З чорною маскою, очень класно. Хлопчик 2 місяці з чорною маскою, дуже крутий. І по характеру бомбезний. Ціна, всі задовбали мене, скільки так, хочете за неї? $300. $300 за цього малого. Голуба підпалая дівчинка 500. І цей мальчик 200, щоб тільки в хороші руки, тому що нам 4 місяці, нам треба сім'ю. Хлопчик скільки? За 200. $200, тут друзі. Тут тільки прививок стоїть. Тут тільки прививок на 200, друзі. От такий чорний хлопчик за $200. Він вже дуже вже возраст, да? Да, вже має переїжджати. А це? Це дівчинка. А ця дівчинка? А дівчинка 500, друзі. А за цю дівчинку 500. Це не смішний. От таке качество, воно ж... Дуже. Боже, подивіться, яка борода. Шкура, борода, просто неймовірні. Ось довгий. Зараз покажу вам лабрадорчики. Здравствуйте. Добрий. О, чорні красиві лабрадори. Привіт, хлопчики і дівчатка. Як ваші справи? Дівчатка? Я думав, хоч один хлопчик дає. Ні, всі дівчатка, друзі. Одні дівчатка. Це у нас лабрадорчики, чорні, красиві лабрики. Хто хоче собі лабрадорів, вони чекають вас тут в машині. Велика така чудова машина з кліткою і без клітки. Так, друзі, ну це що для вдобства перевезення, так сказати, щоб вони не шатали їх там по всій машині, поб'ють собі голови. Так, друзі, це у нас чорні лабрадори і одні дівчатка, да? І скільки хочете за них? $200, 2 місяці, прививочка одна є, щеняча карта на руках, чіпи. Друзі, $200, 2 місяці, щенячка, прививка вже є, зроблені. Можете приїжджати і забирати. $200 за лабриків. Дуже чудова ціна за лабрадорів. На камеру хоче вона. Ну і ти покажися. І ти, моделька, покажися. Отакі красунечки гарні. Ну, лабрадори вони добрі. Просто найдобріші собаки на світі, мені здається. Отакі гарнесенькі, малесі. Німецькі вівчарки. Але це у нас вже підпалі німецькі вівчарки. Бачите? Чорна з підпалем, троє ведмежат, які набрали у нас вже дуже багато переглядів. Кстати, ви знаєте. Я бачила. Так що, друзі, отакі ведмедики, подивіться, це у нас вівчарки. Можете приїжджати, забирати. Скільки хочете за них? $500, друзі. $500 за оцих красунечок. Це у нас німецька вівчарка, чорна ципрачна. Це ще вони... Не гладкошорстні, а як? Длинношорстні. Длинношорстні, друзі. Длинношорстні і вони дуже-дуже такі м'ясисті, пухнасті, набиті. Просто-просто медведі. Іншим не по-іншому не скажуть. Отакі таксочки віночки є. 4000 гривень. Два хлопчика в тебе, да? Так. Два хлопчика, друзі. Так що таксочки також у нас є. Чорні, хто шукає собі таксу, ось до вам є отакі такси. Приїжджайте, вибирайте. Ціна шпиців. Мальчики $300. Чорні хлопчики $300. $3.5 місяця і 3 місяці.
Катя повністю привіти із документами. Повністю привіті, друзі, із документами. Так, добре, є хлопчики. Ого. Дівчатки. Ого, дівчатка. Так, мальтіпушки, друзі. Це міні-дівочка мальтіпушка, їй 3 місяці, вона $700. Ага, так. Є таке. А вот это дві дівчоночки. Мінічка $500, это мінічка $350. Это 3,5 місяця, это 3. Ой, клас. 3,5 і 3 місяці, друзі. Вот такі красунечки. Прививочки, документи, повний комплект красунь, друзі. Повний комплект красунь. Так що отакі красунечки. Так, далі у нас. Це у нас хто? Это... Давай зайду, подивлюся там на них поближче. О, друзі, ось до. Хто це у нас? Хто це у нас? Американські булі мікроекзотики. Они мікроекзоті буліки. До 10 кілограм взрослого. Ой, крутяк. Дівчатка і мальчик. Мальчик $500, дівчатка $700. Дівчатка, мальчик $500, дівчатка $700, да? Мальчик $500, дівчинка $700, друзі. Вот такі їм красунечки. Вже 3 місяці привиті. Вже 3 місяці привиті. Сфінкса. Два хлопчика сфінкса, друзі, подивіться. Эти ой. Мальчишки $200. Так. Їм 2 місяці. Ага. І хто там у тебе ще є? Дівчатки ельфи. І ще дівчата ельфійки. Ельфійки, точно. Ще дівчата ельфійки є. Їм 4 місяці, вони з прививочками. Вони стоять $300, щоб забрати. Крутяк, крутяк. Японський хін. Що по хіну розкажемо нам? Мальчишечка, 4 місяці йому, 2 прививочки у нього. Так. Ціна просто, от, просто смішна. Так, щоб забрати 3000 гривень. 3000 гривень, щоб да. забрати? Да. Крутяк, друзі. Японський хін, 3000 гривень. Посмотрите, яка ще. Лялечка, маленька лялечка буде у вас вдома. Ось така ціна за японський хін, 3000 гривень. Так, і ще у нас там... Хто там є? Бівер-йорки. Бівер-йорки. Від 5000 гривень і вище. Ціна від 5000 гривень всі і більше. Мальчики. Всі хлопчики. Такі о. От є світліє, є чуть-чуть темніє в окрасі. Так, так. І ще там от тось. Такі. От такі. І ще от такі, друзі, подивіться. Маленькі красивезні морди. Ще от такі. Дуже маленькі. Це цвітні йорки. Хто не знав, що такі бівер-йорки, це цвітні йорки. Бачите, вони такі ексклюзивні, так сказати, зараз. От на базарі ексклюзивчики. І ще вон там. От такий от ексклюзивчик. Blueberry Merle. Blueberry Merle? Blueberry Merle. Merle Berry. $500 за цього жопіка малого красного. Красивого.